Понад 40 дніпровських журналістів покращили свою англійську. Тримісячний курс іноземної мови для працівників мас-медіа організувала облдержадміністрація. Охочі займалися у 6 групах, залежно від рівня володіння мовою. На заняття зареєструвалися більше 60 журналістів, та до кінця дійшла лише частина. Слухачі отримали посвідчення про завершення курсу, а серед 14 найстараніших розіграли 2-тижневі поїздки до Лондона. Разом з іншими англійську вивчали і журналісти 11-го телеканалу. Троє наших колег потрапили до переліку тих, хто найкраще склав фінальний тест курсу. А кореспондент Марина Дудник стала переможницею і тепер поїде перевіряти знання у столицю Великобританії. Я пропустила всього одно заняття за дня рождения сина, так що, мабуть, була неплохим студентом. Вот. Ну, конечно, у меня и мысли не было, что я что-то там выиграю. Мы восхищены силой воли, ну, в основном девушки учились, и то, что они дошли до конца, тем более те результаты, которые они показали. И если девушки захотят какие-то следующие курсы, которые будут организовать в силах Днепропетровской облгосадминистрации, мы с удовольствием это сделаем.